Радіо НВ. Про чергове позачергове засідання Верховної Ради, боротьбу із коронавірусом, зміни в уряді та закони, необхідні для співпраці з МВФ, поговоримо сьогодні у гостьовій студії. І з нами на зв'язку політичний експерт Микола Давидюк. Миколо, доброго ранку. Чи нормально чути, чи нормальний зв'язок? Доброго ранку, суперзв'язок. Суперзв'язок, прекрасно. Ну тоді можемо починати спілкуватися. Я би почав з наступного. Напередодні, ну просто бомбою, принаймні в соціальних мережах, вибухнули оці так звані записи розмов брата очільника Офісу Президента, де говориться про продаж посад, про отаке-то. Чи вчасно і чи хтось, чи комусь треба було аж настільки довго це відео притримувати? Бо писали, наскільки мені зрозуміло, ще у вересні-жовтні. Тобто це такий досить довгий період. Чому так? І що від цього очікувати, на вашу думку? Ну, як мінімум, маркування на цих відео таке, що це там... Слухайте, а чому тоді його брат, якого впізнали на відео, так впевнено говорив і про гроші, і про посади, і про ту гарну дівчинку, яку треба прилаштувати на Суспільне? Сам Єрмак же ще тоді, ну, не був головою Офісу. Чи це настільки давно планувалося, що навіть не перебуваючи на офіційній посаді, людина могла робити такі пропозиції і могла обговорювати гроші за такі пропозиції? Ну, я думаю, що... І більш за все вона дозволяла, але знову ж таки треба проаналізувати прізвища тих, там журналісти Радіо Свобода впізнали частину людей, які на відео, так? Тобто якщо провести повний аналіз, і як пише Гео, там будуть ще нові відео, просто потрібно прослідкувати, чи ці люди зайняли свої посади. От якщо так, тоді це реально доказово. Деякі не зайняли свої посади. От два призначення якраз Радіо Свобода визначає, що вони не склалися, хоча і не зафіксовано, чи домовились там про конкретну суму і про конкретні призначення, принаймні розмови зафіксовані, але призначень не було. Тим не менше, ну, це може мати якісь наслідки для перебування на посади пана Єрмака? Чи він відіб'ється? А в нас, можливо, все. Завтра покажуть новий серіал, новий сезон «Слуги народу». Ну, от сьогодні заговорять ринком землі. Сьогодні там ще якісь питання піднімуть. Ну, і зрозуміло, що це все може канути в літо. Про ринок землі ще встигнемо сьогодні обов'язково з вами поговорити, про інші призначення, так? Йдеться про міністра охорони здоров'я, пана Іллю Ємця, якого має змінити Максим Степанов, принаймні про це вже відверто говорять, так називається це прізвище, але дуже багато загадок. Іде Ємець у відставку, не йде Ємець у відставку. Знову таки йде, остаточне таке рішення, все повідомили, дійсно є його заява. Чому така загадковість і що змінить на посаді прізвище пана Степанова? Ну, дивіться, якщо вже про кадрові призначення, тут зрозуміло, що це коментар до пана Єрмака-молодшого. Він в цій країні відповідає за набір кадрів. От вчора дійсно на фракції «Слуги народу» були люди, про яких ви говорите, представлялися як потенційні кандидати. От фракція їм задавала питання, вони проводили таку масову колективну співбесіду. От, зрозуміло, що для галочки, от, тому що там ніхто ні на що не впливав, просто їх для картинки посадили там відстань метр-півтора один від одного, і вони просто там провели таку, скажімо так, ознайомчу лекцію. От, щодо Ємця, зрозуміло, що уже на минулому тижні було, от. Але якраз таки будуть намагатися, скажімо так, бо міністри це якраз таки легкі питання з того потенційного порядку денного, які хочуть поставити. Тому на міністрах потренуються, от, а далі вже можуть голосувати більш серйозні закони. Саме тому Дмитро Разумков таким чином озвучував порядок денний, що о 14-й годині спочатку розглянуть питання, що стосується коронавірусу, законопроекти, що його стосується, так? Потім кадрові питання, а вже потім, а тут, до речі, три крапки, тому що про МВФ обіцяли поговорити, обіцяли ухвалити два необхідні законопроекти. Йдеться і про ринок землі, який ви вже згадували, і про закон про банківську діяльність. Але поки що це три крапки, поки що не говорять відверто. Але хтось там «Слуги народу» сказав, що можливо буде ще одне засідання, можливо таки сьогодні, і лише на ньому розглянуть. Сама по собі оця історія з міністрами на 26 днів. Тому що і Уманський, і відповідно Ємець, це ж, ну я не знаю, чи були у нас ще хтось рекордсмени, хто настільки мало перебував на міністерській посаді. Але що це означає? Що у нас настільки коротка лава запасних, що зараз будуть справді знімати, ну з потягів вже не знімуть, бо потяги не курсують, але десь просто на вулицях ловить
ловитимуть і саджатимуть у крісла міністра. Що це означає, що отак на 26 днів у нас, виявляється, можуть бути міністри? Помилки. Кабінет міністрів просто зганяли на швидку руч, зі всіма нормально співбесіди не проводили, їхні очікування не заміряли, своїх очікувань по відношенню до них не заміряли, професійність не заміряли. Ну і зрозуміло, що отримали результат, що 3 тижні людина попрацювала і прощається. Насправді, можливо, і варто не чекати 100 днів, да? Тобто деякі люди відверто не підходять. Питання в тому, чи зможе взагалі прем'єр-міністр протриматися своїх 100 днів, от взагалі по факту. Ну от, бо може бути, що це буде найкоротший уряд взагалі в історії України. От і Гончарук якраз таки зможе похвалитися, що він вже якраз таки не рекордсмен в даній категорії. От. А щодо самих міністрів, до речі, дуже смішно виглядає. Міністра культури ще й досі не призначає. І, тобто гоняться за грошима, от, але точно ніхто не бігає за культурою. От, і в цьому насправді дуже такий сумний маркер, тому що і гроші з культури забрали. От, і міністра не призначають, і зрозуміло, що велика кількість якраз таки цієї культурної діяльності, яка зараз надзвичайно актуальна, люди сидять вдома, от, і на превеликий жаль дивляться більше російських серіалів, ніж, наприклад, отримують українського контенту. От, тому це якраз така деталь, на яку б теж варто було звернути увагу і депутатам, і якраз таки тій правлячій більшості, яка зараз ставить на порядок денний питання. Натомість дуже багато говорять про фінанси, натомість відбирають гроші у культури. Я думаю, про це ми сьогодні також будемо говорити. Перегляд бюджету, який запланував український Кабмін, зробив це напередодні, переглянув показники. Там йдеться і про середньорічний курс долара, який прогнозується на рівні 29,5 гривні за долар. Так, йдеться про інші показники. Про що все це свідчить, чого чекати звичайним людям? Дивіться, людям треба дбати про дві речі. Про своє здоров'я, здоров'я своїх близьких, а друге – про свій гаманець. Ми не розуміємо зараз глобально по всьому світу, як довго це може протягнути, як довго це може затягнутися. От, тому треба думати про додаткові заробітки, потрібно думати там, чи про якийсь фріланс, чи про роботу з дому, чи про якісь безпечні робочі місця, тому що економіка наша – це не економіка там Саудівської Аравії чи Сполучених Штатів, да, які можуть виділяти просто там надзвичайно великі стабілізаційні фонди, ну от, і кормити своє населення, або як мінімум підкормлювати. Та, в Сполучених Штатах там і по 600 будуть добавки робити, і по 1200 будуть давати. Ну от, в нас таких можливостей немає, тому потрібно думати і про економіку в тому числі. По великому рахунку, звичайному українцю треба буде вести боротьбу одразу на два фронти. От, і тому тут якраз таки ці перерозподіли бюджету, вони зрозуміло, в яку сторону робляться, в олігархічну. От, новий Кабмін, нові бенефіціари цього Кабміну, і зрозуміло, що вони під себе там перетягують. Для населення там збільшить, для ФОПів, для видимості, що ми вам збільшили об'єми. От, але знову ж таки, коли економіка зупиняється, збільшувати об'єми виглядає просто як бутафорія і популізм. Ну, тобто об'єми недавно піднімали для ФОПів, ви просто зробіть реально якісь речі в самій економіці, ну, от, ніж, наприклад, просто заговорювати зуби. Навіть так. Насправді, тобто, ну, коли економіка просідає, ми вам збільшили об'єм того, що ви можете на більше працювати, ну, але взагалі роботи немає. Люди пішли додому, вони сидять другий тиждень, у них просто фізично немає там, що обслуговувати і що робити. Ну, якщо ми говоримо ФОПи, це мікробізнес і маленький бізнес. Ну, тобто ці об'єми, окей, добре, але супервеликі об'єми якраз таки для корпорацій, які ФОПів використовують як інструмент, щоб просто не сплачувати податки. А якщо взяти середньостатистичного ФОПа, він зараз більш за все сидить без роботи. І задача, як закрутити, як допомогти економіці, щоб вона якраз таки допомагала, власне, ось цим ФОПам, щоб вони працювали. А просто створювати видимості, ну, це такі інструменти там попередніх років, коли можна було задобрити якусь соціальну групу. Але зараз в кризовий час це дуже прості, примітивні рішення, ну, от, які можна було б зрозуміло, що зробити в рази кращими. Перед новинами спитаю ще дуже коротко. Відомо, що американський федеральний резерв зараз, по суті, друкує долари. І доларову інфляцію, ну, про неї не говорив тільки лінивий з економістів. Те, що український уряд на фоні того, що буде доларова інфляція, так само передбачає і гривневу інфляцію. Тобто курс 29,5. Це означає, що українська економіка, ну, точніше, урядовці враховують, що українська економіка впаде аж настільки, що попри доларову інфляцію, все одно гривня ще здешевшає. Ну, інфляція гривні в рази швидше, ніж інфляція долара.
просто не порівнюючи економіки і не порівнюючи ситуація. Тобто, коли багатий худне, от, багатьом стає просто надзвичайно некомфортно, якщо перефразовуючи. Ну от дивіться, ну інфляція в будь-якому випадку буде, і те, що уряд уже ставить 29,5, він вже теж до чогось нас готує. От, і людям потрібно розуміти, що, скажімо, вірусна перша хвиля, вона зрозуміла, що буде продовжена великою економічною кризою. От, і до цього теж треба готуватися. От, хоча, ну, насправді, про це говорили вже 2 роки. І 2 роки економісти і світові, і локальні говорили про те, що буде світова економічна криза. От, і те, що наш уряд тільки, коли вже криза наступила, починає створювати стабілізаційний фонд, виглядає дуже недбало, от, і виглядає дуже непрофесійно. І там навіть попередній уряд, який вже зрозуміло, що мав би цей фонд наповнювати, нічого зроблено не було. Але, тим не менше, навіть в цей час можна проводити певну діяльність, як мінімум домовлятися про списання боргів частини. І це нормально, і це можливо, і в світі є велика кількість прецедентів. От, ну і зрозуміло, що домовлятися про реструктуризацію, більш дешеві кредити, але не забувати про списання. В нас тіло боргу настільки велике, що насправді ми можемо, скажімо так, впевнено про це заявляти. Пане Миколо, змушені вас перебувати. Зараз робимо невеличку паузу. Новини в нас. Залишайтеся, будь ласка, на зв'язку. Дякую, що ви вийшли на нього. Микола Давидюк, політолог, у нас у політичній студії, у нас у гостьовій студії. Про позачергове засідання Верховної Ради говоримо сьогодні. За допомогою слів втілюються нові ідеї і руйнується старий світ. Слова породжують ненависть або допомагають порозумітися. Зі слів починається надія, і ними ж закінчується ілюзія. І саме вони потрібні, щоб зрозуміти, чому це так. Журналісти та лідери думок. Ті, що наповнюють сказане змістом. По буднях о 14-й в програмі Юрія Мацарського «Має слово». Щоб розуміти, на радіо НВ. Радіо НВ. Кажемо те, що знаємо. Вітаю в студії Інна Марецька. Новини. У Верховній Раді народні депутати зареєстрували проект постанови про звільнення міністра охорони здоров'я Іллі Ємця та міністра фінансів Ігоря Уманського. Проекти постанов з'явилися на сайті Верховної Ради. Ініціатором проєктів постанови є прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Постанови спрямовані на розгляд профільних комітетів. 8 обстрілів українських позицій зафіксовано на Донбасі. Минулої доби російські найманці застосували заборонені міномети, гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Під ворожий вогонь потрапили райони поблизу Березового, Старогнатівки, Тарамчука, Авдіївки, Луганського та Гладосового. Минулося без втрат серед українських військових. 475 випадків інфікування коронавірусом зафіксовано в Україні. Такі дані оприлюднили у Міністерстві охорони здоров'я. 10 людей померли, 6 виписали з лікарні. У МОЗ наголосили, якщо за наявності симптомів медзаклад відмовляється проводити тест на COVID-19, то громадяни мають повідомляти на гарячу лінію в області, де вони мешкають. Номер можна знайти на сайті Мінохорони здоров'я. Словенія посилює обмеження на пересування громадян, запроваджуючи обмеження на пересування людей за межами своїх місцевих муніципалітетів, починаючи від сьогодні, повідомляє Reuters. Україні, яка межує з Італією, Австрією, Угорщиною та Хорватією, до теперішнього часу підтверджено 730 випадків захворювання коронавірусом і 11 випадків смертей. Згідно з новими обмеженнями, будь-яка людина, що входить у закритий громадський простір, наприклад, у продовольчий магазин, повинна носити захисні рукавички і закривати рот і ніс маскою або шарфом. Люди старшого віку будуть допускатися у продовольчі магазини тільки з 8 до 10 ранку. Час відведений для людей з вразливих груп. Інна Марецька, служба інформації Радіо НВ. Дізнавайтесь нове. Новий ранок на Радіо НВ.
Точнісінько, як у нашому дитячому садку, міністри на 26 днів і курс долара, середньорічний курс долара по 29,5. Про все це говорили під час першої частини нашої гостьової студії. Зараз розпочинається друга частина. На прямому зв'язку зі студією Микола Давидюк, політолог, готові вас слухати. Перевіряємо зв'язок, чи все нормально, пане Миколо? Так, доброго дня. Все добре. Прекрасно. Значить, тоді друга частина, я пропоную її присвятити другому актові чи другому дійству, яке можливе сьогодні. Справа в тому, що на порядку денному, і про це теж говорив напередодні президент України Володимир Зеленський, дуже важливі є два законопроекти. Це так званий законопроект антиколомойський, тобто законопроект, який унеможливлює повернення банків колишнім власникам, якщо вони були виведені з ринку чи на націоналізовані, як, наприклад, приват. Ну і друга частина – це ринок землі. У мене немає, ясно, що документальних підтверджень, але я понад десяток учора бачив повідомлень про те, що фігурує сума у 60 тисяч доларів за певним депутатам, в тому числі «Слуги народу», які просто не прийдуть, захворіють, промажуть по кнопці під час голосування, я не знаю, терміново вибіжать в туалет і таке інше, і таке інше. І сама заява про те, що фракція «Слуга народу» вже не має достатньо голосів у своїй монобільшості, аби проголосувати за законопроект антиколомойський і, відповідно, про ринок землі, чи це не означає фінал монобільшості? Ну, насправді, як монобільшість створювалась, точно так же вона і розпадається. Олігархічний консенсус її магніти, олігархічний консенсус її якраз таки роз'їдає зсередини. От, а те, що річну зарплату отримати, 13-ту зарплату, да, якщо її можна назвати, отримати наперед і в кеші, зрозуміло, що велика кількість депутатів хоче. Причому у них проголосувати за є один шанс і одна мотивація прохання президента, а проголосувати проти, а в них є як мінімум 4 інструменти. Не з'явитись, не нажати, утриматись, не зареєструватись, зареєструватись, не проголосувати. Ну, тобто, у них порядка інструментів, якими можна скористатися і потім начебто придумувати пояснення, чому так сталося. Але для багатьох депутатів це буде маркером, причому навіть не перед президентом, як їхнім політичним лідером, а якраз таки перед населенням, перед Міжнародним валютним фондом. Бо якщо через оці, скажімо так, фінансові надбажання депутатів буде провалено кредитування держави, це може призвести до дуже негативних фінансових наслідків в країні. Ну і зрозуміло, що економіка в рази важче перенесе якраз таки цю фінансову пневмонію. І зрозуміло, що рівень бідності в країні ще більше збільшиться. Але зрозуміло, що депутати цього не відчують, бо в них буде якраз таки своїх кілька мільйонів гривень, які вони будуть якраз таки берегти і лелеяти. Тому що якраз таки свої спини вони точно прикриють. Але якраз вони таки не прикриють, а навпаки ще біднішими зроблять бідне населення. Що може призвести якраз таки до дуже негативних наслідків. Слухайте, 60 тисяч доларів – це не найбільша сума, яку називають за там те чи інше голосування. Хоча раніше, зазвичай, депутатів мотивували і часом навіть більшими сумами, коли треба було за щось проголосувати, коли треба були окремі умови певним бізнесовим групам. І ми ж не вперше чуємо, що депутатів скуповували. А тут така масова історія і не така не найбільша сума за те, щоб не голосувати. Чи це не прецедент? Дивіться, корупційна інфляція. Тут якраз таки девальвація депутатського мандату, просідають вартості. Ну коли ж депутати той закони знали? Мало того, що вони їх писати вміли, так вони ще й читати їх вміли. А зараз якраз таки ера кнопкодавів і люди, які просто натискають кнопку. Це ж не платять йому за якусь політичну позицію чи платять за написання закону, їм платять якраз таки виключно за просто прийти або не прийти. Плюс така кількість депутатів, які не розуміють взагалі, що відбувається, що це масово призвело до цих от корупційного падіння вартості голосування. Але насправді я думаю, що сума 60 тисяч доларів для наших слухачів, як цитуючи класика з вчорашніх відео, може їм теж не давати спати і там не відчувати себе спокійно якийсь час, особливо коли всіх закрили по домівках.
От велика кількість депутатів, які будуть готові просто за ці гроші проголосувати. Плюс це ж, скажімо так, мінімальна ставка, яку вони отримають. Я думаю, що крім тих 5 тисяч, які вони отримують там кожного місяця, плюс частині депутатів може бути запропоновано більше, може бути і 100, і більше. Ну тобто, я думаю, що це мінімальне входне, а далі будуть якраз такі торги. От і будуть спроби домовлятися цілими групами, тобто хто допоможе там реалізувати більшу групу, може там більше отримати, ну і далі, далі, далі. Тут якраз таки креативу ні в олігархів, ні в депутатів віднімати не треба. Тобто вони знають, як оці схеми оборудки зробити це однозначно. Але погоджуюсь з вами, що за, скажімо так, 20 років парламентаризму змінились депутати, і, ну, скажімо так, зараз це зі сторони там смішно виглядає, от, але, скажімо, хотілося, щоб ця тенденція продовжилась і взагалі вийшли на те, що депутати не продавали свої політичні рішення, бо для країни вони коштують надзвичайно дорого. Рейтинг самого президента, якщо отак, ну бачите, часто відділяють. Оце Зеленський, який зайшов на хвилі там шаленої перемоги 73% у другому турі, після того шалена перемога його президентської партії і мажоритарників, монобільшість, і все, за все ж відповідає президент, а тут раптом. Чи вплине це на рейтинг пана Зеленського? Дивіться, сьогоднішній день може вплинути на багато кадрових призначень і на багато кадрових відставок. Взагалі, сьогодні на кону надзвичайно багато. І це таки по великому рахунку, ну, рішення, ну, якщо не десятиліття, то як мінімум рішення, які можуть вплинути на кілька років вперед. Або поставити підсумок кількох років перед цим. Ну, наприклад, якщо земля – це про майбутнє, то ринок про банки, цей закон про банки, то це якраз таки завершити питання минулого. От, або не створити негативне майбутнє. От, і я думаю, що депутати якраз таки це розуміють олігархи. Ну от, і вони якраз таки сьогодні будуть кожен з них намагатися грати свою гру. Зеленський спеціально розділяє рейтинг партії і рейтинг себе. Ну от, він грає в стару добру гру «Гарний цар, погані бояри». От, він відмежовується, коли йому треба, коли треба, він їх очолює, коли не треба, він взагалі їх не визнає. От, але він намагається все-таки свій рейтинг тримати окремо. І навіть ті розмови, що Зеленський на тому ще до епідемії коронавірусу говорив, що він готовий розпустити Верховну Раду, це якраз таки достатньо правдиві твердження, тому що він якраз таки хоче населенню показати, що він якраз таки з населенням, а от Рада депутати, і це його підставляє. Ну і так якраз теж по касетному скандалу, вчора про президентські телеграм-канали, от, які контролюються його хлопцями і дівчатами, а вони якраз таки писали, що от президент розчарований, президент не очікував, президент не такий, але от оточення підставляє. Тобто це просто намагається грати, що начебто він нічого не бачить, корупції не знає, от, але він типу такий дуже бравий хлопець і хоче якраз таки допомогти вирвати економіку з бідності. Ну, було б це насправді так, то він і підбирав би відповідне оточення. От, але, значить, десь не зовсім він відповідає тому образу, який хочуть йому створити. Тим не менше, поки що ця формула працює. Тому що рейтинг Зеленського особисто вищий, ніж рейтинг «Слуги народу», ну і взагалі будь-кого, кого він приводить до влади. В тому числі, наприклад, там прем'єр-міністра чи будь-кого з міністрів. Тобто він намагається грати єдиного політичного лідера, всі решта повинні бути там на кілька порядків нижчими. Ну і сюди ж, мабуть, високі слова пана Зеленського вчора про те, що за вас проголосував народ, тепер ви проголосуєте за народ. Це мотивуючи нардепів проголосувати за той званий, за той самий закон про банківську діяльність і про землю, щоб співпраця із Міжнародним валютним фондом все-таки якомога швидше налагодилися. Скажіть, будь ласка, щодо попередньої дискусії, хотіла вас отак по-простому, але по-філософськи запитати. То здоровий глузд чи гроші? Що переможе? Як ви думаєте, які ваші прогнози, особисто ваші? О, я б дуже хотів, щоб здоровий глузд. Депутатам і так грошей вистачає. Ну, тобто, я б не хотів би, щоб вони просто в такому молодому віці продалися олігархам і потім не мали ні політичного майбутнього, ні якогось будь-якого професійного майбутнього, а просто могли гуляти по вулицях нормальної, успішної країни і просто вітатися нормально, а не ховатися там за охороною, не ховатися за автомобілями з мигалками, от, і не виходити з своїх якихось розкішних апартаментів. От, тому я все ж таки вірю, що в них переможе здоровий глузд, патріотизм. От, навіть попри ось ці бравадні заклики Зеленського, які дуже часто він переграє,
От, навіть попри те, що він був актором, тобто це виглядає це інколи дуже навіть сумно, тому що за ось цими прапороносцями дуже часто словами прапороносцями, да, йдуть речі, справжні дії. Коли сказали, що кордон буде повністю закритий, і люди хлинули на митниці, та, і потім там були утворені нереальні черги, особливо в час пандемії, що взагалі просто неприпустимо. Митниця не готова, законодавство під це не готове. Вони налякали людей, створили паніку, а потім самі ж ці проблеми розрулювали. От точно так ж, тому оці, скажімо, його наставницькі слова дуже часто призводять до негативних наслідків. Але я думаю, що в кожного депутата на плечах своя голова, і кожен прийме правильне для держави рішення. Для себе вони вже і так багато правильних прийняли за ці півроку, тому нехай почнуть хоча б приймати для держави правильні рішення. На фінал, напевно, закон про ринок землі, який так потрібен для розблокування і, скоріше, продовження роботи з Міжнародним валютним фондом. І президент згадав про 10, можливо, навіть більше мільярдів доларів, які можуть надійти до країни. Тим часом суспільна думка, вона ж накачана, в тому числі маніпуляторами і популістами. Прізвищ називати не будемо, хоча зна маємо їх. От можливо, чи можливо, що ряд депутатів тут якраз працює, що он же ж народ начебто не хоче, хоч законопроект і кастрований, але давайте вже не ухвалювати. Ну і знову ж все летить. Ну, насправді летіти воно мало би вже як літак, да? Вверх і вгору. Але той закон, який зараз пропонується, 100 гектарів в одні руки мінімально, він буде так, що він і тим, хто працює на землі латифундистам, не дасть відчуття безпеки, яку б вони хотіли. І з іншої сторони, і інвестиції він не заведе. Зеленський, починаючи гарну справу, довів її до такого абсурду. Ну, уявіть, з 200 тисяч гектарів в одні руки до 100 гектарів. Це катастрофічно різні економічні моделі. От, але тим не менше, навіть цей закон може створити культуру користування власною землею. Як мінімум, він розблокує конституційні заборони на право власності своєї землі. От, як мінімум, він покаже, що нічого не станеться, що світ не рухне, що все-таки можна мати свою землю, можна її купувати, можна продавати. От, єдине, що заходу інвестицій доведеться чекати, ну, скажімо так, як мінімум там 4 роки, поки він якраз таки повністю нормально не запрацює. От, скажімо так, краще уже такий закон про землю, ніж його відсутність, але, скажімо так, маючи такий політичний рейтинг, маючи просто шалену монобільшість, маючи відсутність конкурентів. Дивіться, зараз навіть скандали, які відбуваються, критикує не опозиція, а сама влада критикує себе. Тобто вони навіть монополізували опозицію. От, тому, маючи такі можливості, не прийняти нормальний цивілізований закон, це стидно, це соромно. От, і, скажімо, це велике недопрацювання самим Зеленським і його командою. От, але, тим не менше, нехай хоча б такий приймають, тому що країні все-таки потрібно ставати європейською, а не жити в якихось середньовіччях, от, просто ну, не маючи там звичайних сервісів, типових сервісів для нормальних країн. Нехай хоч би такий приймають. Дякую, пане Миколо. Політолог Микола Давидюк був на прямому зв'язку зі студією. Говорили про позачергове засідання Верховної Ради, яке відбуватиметься сьогодні. Розпочнеться воно вже о 14-й годині. Звичайно, будемо за цим слідкувати. А ми, Павло Новікова, Юля Петрова, прощаємося з вами до завтра. Із 7 по 10 слухайте нас, будь ласка. Ми тут у студії працюємо для вас. Радіо НВ.